Нещодавно відбувся всеукраїнський турнір із греко-римської боротьби серед юніорів, на якому троє закарпатців вибороли золото. Завдяки перемозі наші спортсмени увійшли до національної збірної і візьмуть участь у чемпіонаті світу з греко-римської боротьби. У нас пройшли відбіркові змагання в Тернополі, які були відборочними змаганнями до чемпіонату світу, який пройде в місті Уфа 18-22 в Росії. В наших хлопцях було заявлено 6 чоловік. Іменно з нашого залу, спортивного клубу імені Токаря. Це в 55 кілограм виступав Мішанович Василь, який зайняв перше місце, в 63 кілограми виступав Халілов Олег, зайняв перше місце, і в весовій категорії 82 кілограми виступав Чмир Іван, він теж зайняв перше місце. Ну, наші хлопці виграли всі сутички, всі зустрічі, не вступив нікому, не дав шанса пройти второму номеру. Ну, посмотримо, як немножко тяжелі змагання, тому що будуть в Росії. Кожен зі спортсменів-чемпіонів займається спортом вже багато років і, кажуть, підготовка до таких змагань дуже активна. Займаюся вже понад 10 років, а на боротьбу привів батько. І з тих пір мені дуже сподобався цей вид спорту і благодарний тренерам за те, що привели мене до цього рівня, який я зараз, на якому зараз. До змагань готувалися приблизно місяць. Все пройшло добре. За 10 днів почали ганяти вес. Суперники були достойними, і поєдинки з ними далися нелегко. Напевно, що в поєдинку фінальна схватка була, якщо чесно. Суперники були достойні? Так, 100%. Вже наступного місяця наші спортсмени виступлять на масштабних міжнародних змаганнях. Займаємося два рази в день. Тепер будемо їхати 3 числа в Олімпійську базу Кончу-Заспу. Там проведемо свій збор перед чемпіонатом світу. Юнаки кажуть, у своїх силах впевнені та без наполегливої праці перемоги бути не може, тож зараз не час розслаблятися. Відчуваю дуже багато впевненості. Є шанс війти в тройку, може стати і чемпіоном.